Ну що, проектор здорової людини. Поясню відразу. Це один з найліпших проекторів, який є у 2026 році. З Dolby Audio ліцензії. Давайте відразу показуй. Оце Dolby Audio ліцензія. В нас є VIDA. І ви такі, опа, VIDA OS у проекторі. Ну, у нас відразу віконечко. Це автофокус, автокейстоун. У нас позаду є HDMI, USB-шка, інфрачервоний порт і вихід на аудіо. Ну і, звісно, сам по собі він має ось такий формат поворотної пушки з гвинтом кріплення понизу. І, що саме цікаве, тут є усі сертифікати. Є ROX, HDMI, Dolby Audio. Подивіться, він сертифікований для продажу у ЄС. Тобто, це говорить про те, що тут закрита система і є сертифікати, наприклад, Netflix. Для Netflix, звісно, потрібно Dolby Audio офіційно. Тут є Prime Video, Amazon, є DRM-L1 для того, щоб усі наші стрімінгові сервіси працювали у повному обсязі. Якщо ви думаєте, що VIDA OS, а вона, до речі, ставиться у багато телевізорів, якщо ви думаєте, що VIDA OS це не для якогось методу перегляду стороннього, то та, будь ласка, Media Station X. І ті, хто знають, що таке Media Station X, вони, в принципі, вже розуміють, про що йде мова. Сам по собі проєктор має 4-ядерний процесор, дуже швидко працюючу систему і якусь неймовірну яскравість. Поясню, самі китайці, вони заявляють 5000 ANSI люмен. Це нереально на 1 LCD проєкторах, це вже прерогатива якихось там мегалазерних класних проєкторів. Але, ну, ви бачите, багато в нас фотографій, ми люксометром заміряли, рахували, спеціальна формула, від 1500 до 1800 ANSI реальних. Я, чесно кажучи, не повірив сам собі. Я роблю ще якусь похибку на не дуже щільне закриття нашого приміщення, але це неймовірна яскравість. Вона неймовірна. В ньому є AirPlay, нас на хвилиночку. В ньому є Apple AirPlay офіційний. Окрім Netflix, в ньому є Dolby True HD. Він декодує Dolby True HD звук. Ця штукенція має Miracast. Він підтримує exFAT і NTFS диски через HDMI. І при тому, що тут відтворюється YouTube з HDR, а зовнішні пристрої на нього можуть видавати 4К 60 FPS з HDR. Для ігрових пристроїв по типу Sony, PlayStation, Xbox він включає режим наднизької затримки на 4К з HDR. І в ньому це все є. По суті, це телевізор з VIDA OS, у якого замість екрану стоїть проекторна частина. Уявили собі? Це дуже класна річ. Пульт в нас голосовий, з кнопками Netflix, YouTube, там, регулюванням гучності фокусу. До речі, тут є автофокус, тут є автокейстоун, тут є обхід перешкод, уникання перешкод, вписування в екран, тут є безліч функцій. А це ще не все. HDMI ARC, підтримка зворотнього є ARC, підтримка HDMI CIG. Коротше, це повноцінна мультимедійна система з класним звуком 2 по 25 динаміків, ватт я маю на увазі. І я був здивований. Коли я його отримав, я думаю, що там могли Танділ викатити? А це вже бренд. Це не просто китайський проектор. Чому не Android? Тут, знаєте, ви там кажете, а ви бачили Android рішення китайських проекторів? Там же ж вирізано все. Google сервіси вирізана якась фігня. Все вирізано, усе. Netflix чорний, якісь предвстановлені російська фігня якась, там якісь рустори. Тут немає цього. Ти вбиваєш регіон України, в тебе усі підтримка, і Світ ТВ, Мего, і Ютубчика. У Ютубчику, до речі, чесний HDR працює. Давайте так. Ми зараз, а знаєте, що ви бачили? Тут навіть кутове підключення живлення, бачили, так вмикається і навіть можна заховати. І він, до речі, ще й тихий. Ми зараз з вами підемо, подивимось, скільки він коштує. Що заявляє виробник, а потім потестуємо і зробимо висновки. Тож на каналі Технозон Україна підписались у опису під цим відео посилання на перевірного продавця з промокодом чи купоном. Поїхали. А ось він і на AliExpress. $450 на момент зйомки цього відео, посилання в опису під цим відео і промокоди на знижку на AliExpress також. Відразу, що кидається в очі, це не те, що там TD99V, нова модель, там в нас є до речі, AirPlay є, а це дуже важливо, офіційно. 50 Вт, і тут ми бачимо Dolby. Це перша ліцензія, з якою ми стикаємось при вивченні цього продукту. Потім ми з вами спускаємось донизу і бачимо, що в нас там є додатки Netflix, HBO і так. Це VIDA сертифікована. Сертифікована Netflix, сертифікована усіма стрімінговими сервісами, має DRM-L1 ліцензію, і вона
працює з усіма стрімінговими сервісами у повній якості, як і у YouTube, HDR у тому числі. І в нас виходить, що тут є навіть маркетинг, знаєте, такий собі цікавий, бо китайці трохи неправильно розраховують ансі-люмени, вони рахують, що 50 тисяч люмен, вони просто розраховують 55 тисяч ансі-люмен. Фізично LCD-проектори не можуть видати таку яскравість 5 тисяч ансі-люмен, це можуть там якісь дуже великі стаціонарні лазерні проектори, але для один LCD ми з вами, для один LCD ми з вами вже обговорювали, це дуже крутелезна яскравість у цього проектора. Ну, дійсно, він надяскравий. І дивитись можна навіть без вимкнення світла при 100% заповненні. Ми з вами це вже бачили. Full HD чесний. До речі, знаєте, повернусь ще, 50 тисяч люмен, це вони, як китайці міряють, є три типи люмени. Є люмени потоку, люмени джерела і ансі-люмени – це міжнародний стандарт. Вони вимірюють люмени джерела, а потім конверсують у ансі-люмени. Навіщо так робити, не знаю, але яскравість у проектора дійсно класнюча. Давайте подивимось. 30 тисяч до одного контраст, 25 Вт спікер, два спікера просто шедевральні. Звук, як у дуже дорогих класних телевізорів, з Dolby Audio ліцензією. 4К декодинг з HDR. Він підтримує повністю чесний. Він підтримує XFAT диски, він підтримує HDMI диски. В ньому є HDMI ERC, HDMI CIG, Bluetooth 5.1 двонаправлений, тобто він правильно буде працювати з вашими навушниками чи музикальними якимись пристроями звуковими. І тут вже, тут знову вони пішли про ці ансі-люмени, і в нас є і автофокус, і автокейстоун, і вписання у сам екран, і обхід перешкод. А при тому, що в ньому є Miracast і AirPlay. І AirPlay тут офіційний. При тому, що в нас є такий аспект, як, давайте зараз я вам покажу, окрім Bluetooth, у нас є такий аспект, як фокусна відстань. І при тому дуже непогано. 2,6 метри 100 дюймів, максимально 150 дюймів – це 3,85 метрів, 120 дюймів – 3,1 метра, 80 дюймів – 2,13 метрів, 60 дюймів – 1,6 метри. А також для тих, хто полюбляє пограти, він має режим наднизької затримки. Ну і, звісно, оце те, що я не бачив у інших проекторах, це розширена кольорова кастомізація. Тобто ви там можете і гаму регулювати, і, як у телевізорах, в принципі. Дуже розширено, дуже класно. Коротше, далі нам тут дивитись нічого. Посилання опису під цим відео. Якщо не знаєте, який ТВ-бокс до нього купити, то Technozone.com.ua перевірені ТВ-бокси і TV-Technozone.com.ua – це підписки на стрімінгові сервіси. Дуже вигідно. Офіційно і дуже-дуже дешево. І, до речі, для Technozone.com.ua ще промокодик Technozone працює. І це в нас проектор здорової людини. Відразу ми бачимо Netflix, повний Netflix, YouTube нормальний, Megogo буде у повній якості працювати, HBO Max, Kyivstar TV. Ми тут бачимо безліч додатків, які йдуть прямо з заводу для української мови. Якщо ви обираєте регіон Україна, воно все це зробить. Є сертифікований AirPlay, конкретний. Тобто AirPlay для iPhone буде працювати і для HomeKit також. І от, якщо відразу не вірите мені, що є сертифікати, давайте дивитись Netflix. Навмисно буду знімати вам ще додатково телефоном. Бачимо HDR є. І все відображає у повній якості. Netflix Series, при тому, що ми навіть не при повному, в нас не повне затемнення, десь відсотків 80, і ми це дивимось на дійсно у неповній темряві, але показує дуже яскраву і повний кіноефект. Я вам скажу. Netflix ми можемо дивитись без проблем у повній якості. До речі, я тут дивився і творець з HDR. От бачите, є HDR в нас, все добре. Тепер подивимось, як в нас працює ютубчик, і він працює просто на 100%. Дивіться, поки я клацаю, сам інтерфейс буде, звісно, про в нас деякі дропи, але це чистий 1080p проектор з HDR. Він декодує правильно HDR. Цей ролик створював я.
Давайте статистику для сисадмінів і подивимось. 0 дропів. Дивіться, AV1 кодек він підтримує. І при тому, що, от ви бачите, там 1280 на 720, це неправильно так рахувати, там є помножений на 1,5. Це саме чистий Full HD проектор. Без дропів, дику річку ганяє, у HDR просто неймовірно. Я вам скажу, зображення класнюче. Зараз інший ролик увімкнемо, а інший ролик нам потрібен для того, щоб ми могли... Подивіться на цю яскравість. Це в нас VP9.2, також без дропів, з HDR в HLG, він HLG підтримує. І тут ми протестуємо з вами звук. Звук просто неймовірний. Басистий, як у якогось коштовного телевізора. Ну, зараз перемотаємо трохи. Слухайте, ну класний звук. Дійсно чистий, гарний звук. Так, це не ультра-суп-бас такий якийсь дуже масивний, але це досить якісний звук для перегляду якісного контенту. По YouTube не те, що зауважень немає, а саме рекомендація передивлятись YouTube у повній якості, він буде працювати ідеально. Також ми можемо дивитись Megogo. І також Megogo в нас працює досить непогано, спокійно. Ну, давайте, от я пошук та фільтри. Давайте по фільтрах щось безкоштовне зараз знайду, щоб ми могли увімкнути, бо на цей аккаунт я не купував підписку. Давайте. І, будь ласочка, також все працює, але я звук вже вимкнув, щоб він нам не заважав. Дуже класна кінематографічна якість, от чесно вам кажу. Я дуже здивований з цього проектору. А тепер далі. Телебачення, OTT-канали. Будь ласка, все також працює. Ну, давайте спробуємо поперемикати, я тут ще до кнопок не звик. Дивіться, все також дуже добре працює. Ми можемо перемикати, перемикається все швиденько, відпрацьовує з гарною якістю. Давайте перший. Та ні, ну слухайте, ну дійсно класно. Саме цікаве, що нам потрібно ще перевірити. До речі, знаєте, що тут є? Є спільний доступ до екрана, спільний доступ до контенту. Дивіться, це тупо обмін файлами. Спільний доступ до музики, AirPlay, ну він підтримує XFAT і NTFS, вже під'єднаний. Ну і спільний доступ до екрану – це звичайний Miracast. І Miracast дійсно працюючий так же, як і на телевізорах з VIDA. Але нас цікавить... до речі, слухайте, тут є повноцінний App Store з VIDA, ну це VIDA Market. Будь ласка, ви можете завантажувати безліч додатків, які дійсно можна завантажувати. Це не лівий якийсь маркет, це нормальний маркет, такий як на телевізорах, на яких встановлено саме цю саму VIDA. А при тому, якщо ви хочете переглядати якийсь контент, ну ви розумієте, про що я кажу, то в нас є, в принципі, ну тут є підтримка і Plex, і, до речі, можна встановити Jellyfin, а є ще, ось, будь ласка, MediaStation X, і усі, хто знають, що таке MediaStation X, вони відразу зараз збудяться і будуть розуміти, що вам навіть не потрібно сюди нічого під'єднувати. Давайте оцінимо якість зображення, зайдемо на XFAT диск на мій, і відразу хочу відтворювати контент у 4К. Тут же заявлено відтворення 4К контенту, декодування. Давайте LG Barcelona. 265 кодек, все добре. Він відтворює дуже-дуже красиво. Ух ти, слухай, які кольори, а? Які кольори? Та ладно. А от HDR контент, до речі, HDR 10, все вмикається. Давайте вирівняю. Воу. Слухайте. Контраст, я охоче вірю, що тут 30 до 1 контраст. Контраст неймовірний, яскравість класнюча, кольоровість просто нереальна. І я вам скажу, це просто топ-проектор. Я вже можу зараз сказати, що це топ-проектор для домашнього перегляду, він просто ідеальний. Фактично. Давайте будемо оцінювати Dolby Countdown, чи True HD. Він підтримує True HD звук? Да ладно. Він Dolby True HD підтримує? Dolby True HD? Ну як так? Так, він його декодує. Оце так прикол. DTS. Та ладно, DTS HD він бачить, але сам по собі кодек, мабуть. Ні, DTS HD не хоче. Як я і знав, як я і думав. Но Dolby Digital – це просто круто. Давайте подивимось тепер на якість самого зображення і спробуємо його докалібрувати і подивитись, що в нас вийде. Тепер, в нас немає, давайте ось так, у нас немає жодного оверскану.
Картинка рівна, добре. Тепер в нас є різні режими зображення. Відразу кажу, він хоча і відкалібрований, але я б докалібрував для себе. В нас є класна тема, в нас є автокорекція трапеції, автофокусування, режими зображень. Підтвердити. Є кінотеатр, ми відразу бачимо зміну, динамічний, і є спортивні змагання. Бачите, тобто є пресети, але це не все. Ви можете піти усі налаштування і налаштувати зображення самому. Ну, нам потрібно тут з вами трохи яскравіше, щоб останній квадратик було видно. Все ідеально, 56. Контраст ми на наступному. От зараз ми знаєте, що зробимо? Дивіться, ми так зробимо, можливо, контраст. Ага, все, от тепер нам потрібно дорегулювати контраст. Давайте усі налаштування, зображення. Налаштування зображення. Слухайте, це просто ідеально. Контраст. У нас дуже великий контраст, що він загнаний, його можна зменшувати. Бачите, клас. А ну, давайте спробую так, щоб воно... Ось, отак от, класно. Ми бачимо клас, дійсно. Насиченість кольору, є різкість, є у розширених налаштуваннях ще адаптивна яскравість, покращення деталізація тіней. Давайте отак, воно постійно у нас. І калібрування гами, і налаштування гами. Тобто в нас є розширене калібрування проектору. І це я бачу перший раз. Дівчата виглядають ідеально. Зараз ми дійдемо до картинок, де ми докалібруємо. Дивіться, на який він амбієнт дає. Це просто неймовірно. Подивіться на ці базові кольори, на цей амбієнт. Це просто, воно освітлює всю кімнату. Дивіться, уся кімната. Ви уявляєте яскравість цього всього? Дивіться, уся кімната передається у нас амбієнт. Це просто клас. При тому, що кімната не повністю затемнена. Давайте, синій. Тут ще потрібно зловити кольори. Воу. Так, тут в нас, ми трохи зараз приблизимо. Так, тут все добре. Тут також усі квадратики видно. І тут у нас все добре, бо ми бачимо, не знаю, як воно пересвітить на смартфон, але квадрати ми бачимо у прямокутничках. Ось вони є. Трохи докалібрувати. Саме цікаве, що тут є класні моменти по калібровці. Давайте подивимось. Яскраво контрастний аналіз повністю проходить. Базові кольори ідеально. Тут також все ідеально. Ми бачимо у нижній частині екрану, що в нас є контрастні вкраплення. І, слухайте, сірий, синій. Зараз ми трохи скалібруємо. Синій, зелений, червоний. В мене питань нема. А тепер по розмиттю, скажімо так, по лінзуванню. Його практично немає, лінзування. Просто класно зроблена. Гарна лінза, вона оптично правильно зроблена, що у нас практично немає лінзування. Класний проєктор, що я можу сказати? Це чесна 1080p матриця, подивіться, як дівчина виглядає. Подивіться, як пташка виглядає на чорному фоні. Ось так, ось відкалібровано. Подивіться, як виглядає птах. І так, я вам скажу так, проектор дуже крутий. У налаштуваннях ще є в нас, крім режимів зображення, є налаштування ігрового режиму. Він може бути автоматичний, вимкнений чи увімкнений. Проектор, автоматична автокорекція трапеції є. Ось, бачите, воно збилось. І зараз воно його налаштує і стане все правильно. Він досить правильно коригує трапецію. Також в нас є автофокусування. Навіщо я його увімкнув? Зараз не зрозуміло. Але автофокус працює дійсно класно. Так, фокусування вручну є масштаб дисплею, де ми можемо його зменшувати, регулювання положення. До речі, я таке перший раз бачу. Тобто ми можемо його зміщувати. Автокорекція трапеції після запуску є, автофокус після запуску, автокорекція трапецоїдних спотворень. Автофокусування у випадку руху, уникнення перешкод під час корекції, тобто якщо щось потрапить на екран, воно відкоригує сам екран. Вирівнювання екрана під час корекції, установлення передньої... це як його розміщувати. Автоадаптація після перевертання, скинути екран і режим освітлення проектора, висока продуктивність. Можна ще яскравість більше зробити. Режим звуку. У нас є по режимах звуку театр, музика, мовлення, пізня річ
пізня ніч і спортивні змагання. Ми також можемо налаштовувати для всіх джерел чи поточне джерело. У нас є аудіовихід, де ми можемо обирати HDMI, ARC, Bluetooth Dynamic. У нас є підтримка цього. І налаштування, у нас є баланс, у нас є синхронізація зображення. Також дуже рідка річ на проєкторах. Є керування Wi-Fi, HDMI цикл, дивіться, мережа, AirPlay HomeKit, підключення мультимедійного, це спільний доступ, налаштування HDMI і цик. Воно підтримує повний спектр HDMI цика, є налаштування Bluetooth. І є навіть мобільний додаток. Мобільний додаток цього дійства. Це просто якийсь прикол. Це мобільний додаток для Vida App. Відразу бачимо на екрані, я завантажив Vida App. Згоден. А знаєте що? Я зараз увімкну запис екрану. І ми бачимо з вами керування проєктором зі смартфона. В нас є пульт, дивіться, давайте назад, я щось у нас є пульт дистанційний, та ладно, слухайте, на смартфоні, на проєкторі, та ладно. Є спеціальні можливості налаштування субтитрів, голосові інструкції, навчання дистанційного керування, тип звуку, прозорість меню, збільшений текст у системі є, слухайте, давайте я ж зараз з відео покончу вже, є ці кнопки, є, а що це? Це відвод текста, я зрозумів. Ладно, додаток є, зупиняємо. Далі, у розширених налаштування. Режим при вимиканні. Ми можемо режим очікування чи вимкнути живлення. Тобто, якщо пропало світло, він буде вмикатись чи не вмикатись зовсім. Стандартна початкова сторінка. Останнє підключення джерело можна обрати. Art Gallery – це в нас скрінсейвер. Завіса при вимиканні – це налаштування скріншейверу. Слухайте, це просто якийсь сюр. Я не бачив ще такого проєктору. Я просто не бачив такого проєктору. Нам зараз потрібно з вами, є в нас ігровий режим. Давайте, що це? А що це таке? Це звичайні іграшки. Ой Боже, який шум. Це Vida ігровий режим, це звичайні іграшки, такі казуальні, також можна пограти. Слухайте, я вражений, я дійсно вражений з якості цього проєктору. Давайте потестуємо зовнішні джерела і, звісно, потестуємо на PlayStation 5. І так, Mi Box ми під'єднали і, знаєте, також дуже яскраво, дуже прикольно. Я хочу подивитися, які він дає на HDMI входи. Екранний звук, роздільна здатність. Так, він дає 4К 60 Гц поставити. Це дуже добре, він сприймає це. Перевірка на Netflix, який він дає нам формат сигнал. І саме цікаве, що він дає HDR і 5.1 звук на зовнішній пристрій. Тобто, якщо ми вмикаємо якийсь фільм, який підтримує HDR, давайте вмикаємо творець. Бачимо 4К, HDR, 5.1 звук. Це дуже добре. Тобто проєктор правильно сприймає спокійно всі доступні формати. Але потрібно перевірити, що 24 кадри чесні, хоча я сумніваюся, що у такому проєкторі вони будуть. Давайте вмикаємо конкретно 4К 24 Гц. Вмикаємо тестове 24-кадрове відео і фотографуємо з витримкою 1 секунду. На жаль, 24 кадри немає. Тому для використання, якщо хочете там якесь надплавне відео, то використовуйте, будь ласка, плеєри з підтримкою уплавніння по типу, наприклад, якихось міні-ПК і інших схожих моментів. І на зовнішньому ТВ-боксі, якщо дивитись YouTube у 4К 60 FPS, то це виглядає просто неймовірно. Дійсно, картинка дуже яскрава, контрастна і, до речі, хочеться перевірити, чи можна регулювати. Так, можна будь-яке регулювання картинки робити. Ми бачимо, що зараз в нас є картинка HDR стандарт, його можна міняти, робити HDR кінотеатр, HDR динаміка, HDR спорт, HDR стандарт. Тобто таким чином. А тепер пішли, перевіримо режим гри. По PlayStation він відразу нам пропонує відрегулювати зображення і відразу пропонує регулювання HDR. Тобто HDR він бачить. Робимо регулювання так, щоб воно було ледь його видно. І відразу йдемо і дивимось у налаштуваннях саме на екрани відео. Давайте поточний відеосигнал. В нас він підтримує 4К 60 Гц. Інформація VRR не підтримується, HDR підтримується. І від 24 до 60 Гц як з HDR, так і без HDR. Дуже прикольно. Давайте зараз хочу подивитися
подивитись у налаштуваннях режим гри. Ну, до речі, коли ми увімкнули, вилізла картинка, що увімкнено режим з наднизькою затримкою. Давайте тепер спробуємо на реальну затримку. Давайте спробуємо. Ой, слухайте, ну реально низька затримка. Тобто грати на цьому проєкторі і можна, і потрібно. Клас, слухайте, ну я бачу собі так цей проєктор, що це дійсно вийшов нормальний продукт, і, мабуть, його можна віднести, скажімо так, до одних з самих яскравих таких і прикольних, яскравих у плані реалізації проєкторів на один LCD. Це дійсно прикольно все вийшло. Пішли робити вже висновки. У якості висновків скажу так, він тепер один з самих прикольних в нас на каналі. Чесно вам скажу, я дуже здивований якістю звука, але ну я не я, якщо я не скажу, що тут є і мінуси. Так, вони є. Тут немає чистого 24-кадрового режиму і немає уплавніння. Вирішити це можна вирішувати, якщо вам потрібно дивитися якісь мега-екстремальні сцени з джадер-ефектом, то ви можете під'єднувати і дивитися їх через міні-ПК чи через інший ПК з подплеєром, з ефектом уплавніння чи з SVP-плеєром. І тоді уплавніння на себе буде брати саме зовнішній пристрій. Це також вирішується. В цілому проєктор мені дуже сподобався. Яскравий, класний, гучний, при тому чистий звук. Ну і, звісно, дуже мені сподобалося те, що тут є Netflix і усі наші стрімінгові сервіси. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.